На Толок у Городищі Дикий сад прийшов Аркадій, першокурсник спеціальності історія та археологія. Говорить, у червні проходитиме тут практику. Підрізаємо дерева, кущі, потім виносимо те, що підрізали, на смітник. І якраз таки, щоб підготувати цей об'єкт до такого археологічного дослідження, ось я і прийшов для цього. За словами керівника археологічної експедиції «Дикий сад» Кирила Горбенка, від початку Великої війни розкопки та дослідження припинили. А у 2024 році вирішили відновити наукову та туристичну діяльність. Ми досліджуємо і пам'ятки кам'яного віку, робимо експертизи археологічні, готуємось для прийому туристів, які будуть відвідувати Миколаїв, і для ми почнемо десь в другій половині червня продовжимо дослідження археологічне, тому що тут ще досліджувати і досліджувати. Доктор історичних наук Юрій Котляр говорить, Дикий сад відіграє важливу роль для ідентичності Миколаєва. В принципі, це та пам'ятка, яка є найважливішою для Миколаєва, тому що багато тисяч років назад, ще в ті часи, коли фактично не існувало навіть легендарної Трої, тут уже жили люди на цій території. Це було не просто поселення, це було дійсно місто, можливо, навіть своєрідна столиця цього краю. Археологічна діяльність у Дикому саді розпочалася з 1991 року, розповідає завідувачка науково-експозиційного відділу обласного краєзнавчого музею Наталя Софієнко. Із Городища у музеї зберігаються матеріальні знахідки, каже жінка. Ці знахідки поділені за різними ремеслами і видами робіт, які проводили люди. Це і бронзові якісь вироби, ливарні форми, це керамічний матеріал, різні горщики, черпаки. Під час толоки приблизно 40 людей косили траву та зрізали гілки. Наступну толоку планують організувати в кінці травня, розповідає керівник археологічної експедиції Кирило Горбенко. Юлія Голокос, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.